Переконавшись в тому, що система діє, дедалі більше Закарпаття подають декларації до відділів соцзахисту для нарахування субсидій. До того ж, ціни на житлово-комунальні послуги постійно зростають. Це ще одна причина, чому кількість субсидіантів лише збільшується. Як десь робити порівняння із позаминулим роком, з 15-м, то є в нас цифра, що у 15-му році за призначенням субсидій звернулося 3700 громадян, а у 16-му році 5069. Так що, якщо з цим порівнянням бачимо значне зростання. Якщо оплата за комунальні послуги перебільшує 15-відсоткову частку від сукупного доходу сім'ї, можна оформити субсидію, кажуть у відділі соцзахисту. Відмови отримують одиниці. Переважно це ті, хто здійснив придбання на суму більше 50 тисяч гривень. Вистачає щодня людей, багато працюємо. Якщо не встигаємо, то працюємо навіть у вихідні дні. Особливо це був пік жовтень, листопад, грудень. Маємо зв'язок із організаціями-надавачами послуг. Тісна співпраця в нас йде із сільськими, селищними радами. Всю інформацію отримуємо від них. Робимо запити в організації, після відповіді на протязі 10 днів робимо розрахунок. Окрім відшкодування на житлово-комунальні послуги, тут люди отримують компенсацію від держави і на тверде паливо, адже на Воловеччині є негазифіковані села, де селяни опалюють свої будинки лише дровами. На придбання твердого палива звертаються люди щорічно. А вже на житлово-комунальні господарства на цьому році 281 особа звернулася, то вони вже не звертаються, їм вже, якщо десь є ріст цін на електропостачання, на газопостачання, то робляться відповідні перерахунки вже без участі заявників. Люди позитивно ставляться до можливості відшкодувати хоч частину оплати за комунальні послуги. Працюють і чоловік, і син, і мають гарну зарплату, так що нам не виходить субсидії. Ціни повиростали, і діло в тому, що, як вам сказати, є багатодітна сім'я, наприклад, якби не та субсидія, то я навіть не знаю, як би вони тут платили. Тож, цілком можливо, вже наступного опалювального сезону кількість тих, хто звернувся для нарахування відшкодування за житлово-комунальні послуги, сягне 100%.